Президент України Володимир Зеленський оглянув передові позиції на межі з окупованим Кримом. Оглянув бліндажі, окопи та систему укріплень, а також відвідав базовий табір Збройних сил поблизу селища Чаплинка та поспілкувався з військовими. Провів нараду щодо безпекової ситуації на адмінмежі з тимчасово окупованим півостровом в Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Одеській і Миколаївській областях. Служу українському народу. Бачимо наші позиції, перевіряємо оновленість з точки зору техніки наших бійців, наших бригад. Дуже важливо, як на передовій, так і в резерві. Бачимо стан нашої армії, стан наших військових, технічний і психологічний, що також дуже важливо. Один український воїн загинув, ще троє дістали поранення на Східному фронті. Їх авто підірвалося на невідомому вибуховому пристрої. Поранених бійців терміново ушпиталили. Вони в задовільному стані. Ще один воїн минулої доби дістав уламкове поранення поблизу Зайцевого на Донеччині. Там окупанти били з автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Ворог гатив вздовж всієї лінії фронту з мінометів 82-го та 120-го калібру, гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру. Ворожі провокації українські захисники подавили вогнем у відповідь. А за даними розвідки, окупанти тренують свої артилерійські розрахунки, облаштовують хибні рубежі оборони та пересувають муляжі техніки. Зафіксовано і перекидання з Росії партії боєприпасів. Також окупанти продовжують всебічне забезпечення діяльності частин 1 та 2 армійських корпусів Збройних сил Російської Федерації. Зокрема, протягом минулого тижня через неконтрольовані ділянки державного кордону України з території Російської Федерації на тимчасово окуповану територію в Донецькій та Луганській областях переміщено понад 2,5 тисячі тонн пально-мастильних матеріалів. Автомобільною технікою доставлено боєприпаси різної номенклатури загальною вагою близько 30 тонн. Російський консул в Одесі став персоною нон-грата і повинен покинути Україну до 30 квітня. В МЗС заявили, що це крок у відповідь на видворення з Росії співробітника посольства України в Москві. В українському дипломатичному відомстві розцінили це як продовження антиукраїнської кампанії і черговий прояв ворожих дій. Мілітаризація Криму – це загроза не лише для України, а для всього людства. Таку думку висловив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, обговорюючи загрози для корінних народів під час війни. Серед таких він назвав стрімке заміщення населення, тих, хто був вимушений покинути Крим через загрозу репресій. За час окупації півострів покинули щонайменше 80 тисяч кримських татар, каже Джемілєв. Натомість загарбаний Крим заселяють прибульці з Росії. Такое впечатление, что как будто бы России не хватает своей земли, это 17 миллионов квадратных километров, и они спешно стараются заселить захваченный полуостров. По официальной российской статистике, которая, как правило, лжет, конечно, они говорят, что переселили за 7 лет якобы 215 тысяч своих граждан. Но наши подсчеты как минимум показывают около 600 тысяч. Ну, варіюється від 600 тисяч до 1 мільйона. Ці та інші злочини окупаційної влади залишатимуться в порядку денному ООН. Про це заявив представник України в організації Сергій Кислиця. Він наголосив, що українці та кримські татари потерпають від порушення політичних, культурних та мовних прав. Ситуація з порушенням прав кримських татар свідчить про загальне різке погіршення ситуації на окупованому Росією Кримському півострові. Ми будемо зберігати пильність і тримати питання корінних народів України на порядку денному ООН. Це, звичайно, передбачає зняття незаконної заборони на діяльність меджлісу, накладеної російською окупаційною владою в Криму. Authorities in Crimea.
В Алупці закривають останній дитячий садок. Фактично він не працює з червня минулого року, бо окупаційна влада вважає будівлю аварійною. Хоча за результатами експертизи тут цілком можна навчатися ще щонайменше 10 років. А поки малечу розганяють вчитися до Сімеїза, Кореїза та інших навколишніх селищ. Наших детей нигде не ждут. Вот в прошлом году уже на полгода садик закрыли. То есть детей пораскидывали по всем садикам. У нас соседи ездили в Коцевеле. Это на минуточку 45 минут на автобусе в одну сторону. Это во сколько должны встать дети и родители, чтобы поехать в Коцевеле? Это во-первых. Это просто надо мне бросать работу, чтобы возить куда-то ребенка, чтобы я систематически каждый день не опаздывала с утра и не отпрашивалась раньше вечером. Найближче дитсадок в 5 кілометрах від Алупки. А для дітей це справжній стрес, жаліються батьки. Что будет с нашими детьми? Распихать их по группам, как в прошлом году? Разновозрастные группы были, с 3 до 6 лет. Как это? Взрослые дети, малышей обижали. Об образовании в такой группе не идет речь, потому что это невозможно организовать образовательный процесс в группе, где такие разновозрастные дети. Да и в принципе Второй дети момент. страдают. Да, они страдают, они Психологически плакали. очень тяжело ребенку понять, что происходит, почему его не ведут к воспитательнице, к которой он вот-вот только привык. Яка подальша доля Алупкинського садочка, невідомо. Окупаційна влада ігнорує запити місцевих жителів і вже рік обіцяє виділити ділянку для нової будівлі. Але люди в це не вірять. Мають підозру, що хтось накинув оком на вартісну землю південного узбережжя. У нас на южном берегу все ведется к тому, чтобы все развалить, разрушить. И, очень почему-то ничего не делалось многие годы, и все идет к тому, что просто его признают аварийным, выставят на торги, купят какое-нибудь частное лицо и построят гостиницу. В окупованому Сімферополі вийшли з ладу відразу 59 ліфтів. Невідомі вкрали пружини, які служать для безпеки руху. Швидко полагодити їх не вийде. В окупованому Криму таких пружин немає. Їх на силу знайшли в російській Казані. Що це – диверсія або крадіжка, тепер з'ясовують окупаційні поліціянти. Тих, хто одужав, знову більше, ніж нових інфікованих. 7915 нових пацієнтів з COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Одужали при цьому 17391 людина. Ще 432 померли внаслідок хвороби. Найбільше нових пацієнтів на Одещині, Донеччині, Полтавщині, Запоріжжі та в Києві. Столиця, за словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, буде наступним містом, яке вийде з червоної відразу до жовтої зони епіднебезпеки. Це означає пом'якшення карантину. До того ж, за словами міністра Степанова, третя хвиля коронавірусу йде на спад. В порівнянні минулого і позаминулого тижня кількість захворівших зменшилася з майже 92 тисяч до 77 тисяч. Також кількість госпіталізованих людей за тиждень в порівнянні з позаминулим тижнем зменшилась на майже 3400 осіб. Все це говорить, ці цифри, перш за все, говорять про те, що ситуація стабілізується. А окупаційна влада Криму нарахувала 122 нові випадки COVID-19. Ще 5 людей померли внаслідок хвороби.